Я вас вітаю. Тема дня в ефірі. Сьогодні в гостях Ельза Глещенко, начальник управління освіти та науки облдержадміністрації. Вітаю вас, пані Ельзо. Добрий вечір. Почалася вступна кампанія. З 2 липня абітурієнти почали подавати документи до вишів. Як ви поясните цей ажіотаж і ці черги біля вишів? Адже документи подавати можна, ну, деякі вищі до 17-го, деякі до 20-го, деякі навіть до 31-го. Можна встигнути все. На сьогоднішній день я можу відповідати за Кіровоградщину, в тому числі Давайте за місто Кіровоград. Так. З певністю можу сказати, що у нас не існує ажіотажа не з боку абітурієнтів, не з боку їх батьків. Можу сказати, що в цьому році правильно підійшло міністерство, диференціюючи чіткі три хвилі, наприклад, зарахування, і чітко, хто які вищі, той чи інша спеціальність набирає кількість державного, наприклад, замовлення. Що мається на увазі? З 2 числа на сьогоднішній день вже зараховуються на певні вищі. Але не всі вищі мають, так би назвати, творчі іспити. Тому і ми говоримо про три хвилі зарахування. Ну, наприклад, взагалі документи приймаються з 2 липня по 31 липня. Ну, до речі, хочу зауважити, що на сайті, щоб вступити в вищий навчальний заклад, потрібно здати зовнішнє незалежне оцінювання. Щоб здати зовнішнє незалежне оцінювання, потрібно зареєструватися. А щоб зареєструватися, потрібен інтернет. Так от, будь ласка, можна дуже просто вийти на сайт обласного управління освіти і науки, де є чіткі основні строки, графік проведення вступної кампанії України, зокрема, тому що всі вищі, незалежності форми власності, мають чіткі терміни відповідно наказу міністра Дмитра Табачника. У нас є і гаряча лінія, яка працює безпосередньо в нашому управлінні 24-43-90. Будь ласка, можна нам телефонувати, можна нам задавати питання. У нас так і називається, так би мовити, логотип на нашому сайті «Абітурієнт 2012». І всі питання. Тому сьогоднішній день, у нас вже четвертий день. Ажіотажу у нас немає, все толерантно, інтелігентно проходить. Давайте поговоримо трохи тоді про особливості цієї вступної кампанії. Дуже багато в інтернеті про це розкажуть, розмовляють. Що є як позитивні, так і негативні сторони. Давайте от про це трошки окресліть. Може, які можуть виникнути, наприклад, проблеми, до яких ви готувалися, як будемо вирішувати, якщо виникнуть проблеми? Взагалі хочу сказати, як і батьків, і абітурієнтів, вже досвід є щодо вступу. І на сьогоднішній день, не готова сказати, це знає лише Міністерство, департамент вищої школи, скільки вищої освіти, скільки на сьогодні по електронній базі вже зареєструвалось. Є такі у нас теж з Кіровограда, але хочу сказати, як правило, все-таки ми беремо, абітурієнт Кіровоградщини бере документи і привозить в той чи інший безпосередній заклад. У нас сьогодні щодо графіку є такі нові правила, але вступу, але нові правила маються на увазі і говорять, що нові 140 балів, але вони були в минулому році. Тобто залишається, як раніше, зовнішнє незалежне оцінювання повинно бути мінімум 124 бали. Але якщо йдеш по профілю, ти йдеш обов'язково, потрібно 140 балів. Але я так думаю, що всі абітурієнти розуміють той чи інший профіль, того чи іншого вишу. Тобто підняли з 124 до 140. Обов'язково для того, щоб був рейтингова оцінка вища була саме тих предметів. Ми знаємо, що українська мова, література – це обов'язковий предмет для того, щоб вступити в виші. Як і історія України, чи математика. Ці три предмети, два-три предмети, які обов'язкові. Решта предметів є за профілем. Наприклад, щоб вступити в вищий навчальний заклад нашого Кіровоградського педуніверситету на факультет фізвиховання, наприклад, обов'язково потрібне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови літератури, і профіль повинна бути хімія чи біологія. І абітурієнт повинен скласти мінімум 140 балів. А це вже з хімії чи біології? Це є профіль. Якщо ти йдеш на факультет іноземної мови, звичайно, обов'язково українська мова, література і профіль англійська чи німецька мова. Тому що сьогодні до нас звертається безпосередньо в управління освіти і науки облдержадміністрації з приводу того, що в свій час
Абітурієнти, вони ще тоді учні, складали зовнішнє залежне оцінювання з певних предметів, враховуючи, що вони підуть вчитися в інший навчальний заклад. І там інший профіль був. Сьогодні з цими балами того предмета вони вже не вступлять в інший. Ну, наприклад, закінчив, вже змінилося да, все, закінчив хлопець школу номер 4, умови. Захотів бути економістом і складав українську мову літературу гарно, нормально склав математику і фізику, а тепер хоче йти на факультет фізичного виховання. Ну, це дуже добре, що математику і фізику склав, але все-таки потрібен профіль хімія чи біологія. Знаєте, прочитавши особливості цьогорічного вступу абітурієнтів, складається таке враження, що от зараз від абітурієнту вже практично нічого не залежить. Треба тільки уважно стежити за інтернетом, відслідковувати ситуацію та строки, куди, як подавати, переподавати, перекидувати свої документи. Я думаю, що всі у нас... Ну, зокрема, 15 – це не забагато спеціальностей взагалі? Ну, так. Да, сьогодні, відповідно, законодавство дозволяється абітурієнту здавати свої результати зовнішнього незалежного оцінювання в 3... В 5 вузів. В 5 вишів і по 3 спеціальностям. Маєте рацію, правильно, 15 спеціальностей. 15, нічого страшного, так було і в 9-му, повірте, і в 10-му, і в 11-му році. І, зокрема, дуже, до речі, хочу статистично сказати, в минулому році Кіровоградщина закінчив навчальний рік 3500 учнів 11 класу, випускників. В цьому році у нас 7 тисяч. Ну, до речі, порівняно з 10-м роком, у нас на 2 тисячі менше. Трішечки, звичайно, демографічна ситуація пішла на спад. І тому, мабуть, це таке питання, передусім, якості освіти, а потім питання демографії, і зумовлює чітко вже диференціювати, відокремити тих абітурієнтів, які мають 140 балів. Але я хочу сказати, все-таки сьогодні в нас повністю інформація поки немає. Ми готуємо цю інформацію, скільки у нас склали іспитів по 200 балів, скільки у нас склало по 190 балів. Ті, хто безпосередньо вже вони знають, що вони можуть поступити, тому що це зрозуміло, максимальний бал. Але враховується при вступі ще середній бал безпосередньо атестату. Це теж є 50% від того, щоб поступити в вищий навчальний заклад. Я, до речі, хотів запитати, що от ви якраз просто казали, що результати тестів ЗНО, середні бали атестату, ще є бали за відвідування факультативів вишу, там десь 20 чи 30. Але все ж таки для деяких абітурієнтів є ще і вступні іспити. Хто здає вступні іспити, в яких випадках відбувається вступ, я не знаю, там, за вступним випробуванням, як це називається? Ну, вступне випробування мається на увазі, все-таки це залежить від те, що говорили міністр Табачник, автономія вишів. Виш сам вирішує питання, які можуть бути співбесіди і формат співбесід. Ну, наприклад, якщо зараз ми знаходимося в цій студії, тут, як правило, всі журналісти, можна здавати зовнішнє незалежне оцінювання обов'язково з української мови літератури, обов'язково з історії України, тому що це гуманітарний напрямок, і обов'язково після можна по 200 балів мати, але при цьому не пройти творчий конкурс. Тому що обов'язково повинен бути творчий конкурс. Чи, наприклад, мистецький факультет педагогічного університету. Теж можна дуже гарно здати іспити. В той же час, в залежності від спеціалізації мистецького факультету, чи ти гарно пишеш картини, чи ти граєш на трубі, на гітарі, обов'язково тут уже вирішують безпосередньо на місці. І, звичайно, це є відсоток суб'єктивізму тих чи інших. Але я думаю, якщо дитина талановита, в даному випадку абітурієнт, якщо він творчо обдарована, чи спортивно обдарована, актуально обдарована, вона поступить без будь-яких перешкод. Я в цьому просто переконана. І саме на це націлював безпосередньо міністр. Нещодавно, 26 числа, була всеукраїнська селектор, яку проводив безпосередньо з головами прийомної комісії вищих 3-4 рівня акредитації і безпосередньо з ректорами, які були присутні. Ну що ж, побажаємо всім абітурієнтам зараз успіхів. Хай не нервуються, поступають, хто як, хто буде штовхатися, дивитися на дошку об'яв, хто може на морі десь дзвонити, телефонувати, ну, піди подивись на дошку об'яв, чи йому може на телефон прийде, чи в інтернеті подивиться. Усім успіху. Нагадаю, що сьогодні гостем програми була Ельза Лещенко, начальник управління освіти та науки облдержадміністрації. Такою сьогодні була тема дня. До побачення.